Мій племінник Олександр вже майже 3 роки перебуває в незаконному ув'язненні на території Російської Федерації, на території країни-агресора, яка його ув'язнила за його позицію, ідеологію. За те, що складний час для своєї батьківщини, він став на захист її територіальної цілісності. Попри всі труднощі та випробування, ми чекаємо Сашка вдома, в Україні. Ми дуже сподіваємося на цю скору зустріч. Ми молимося за те, щоб він якомога скоріше повернувся живий в Україну, бо тут його чекає його родина, його друзі, його побратими. Але тут головне, щоб все ж таки нарешті ця зустріч все ж таки відбулася. Доволі часто в своїх листах Сашко пише про те, що він готовий жертвувати собою заради перемог України. Він пише про те, що він навіть готовий покласти своє життя для того, щоб Україна нарешті стала сильною державою. А чи готова держава в особі її керівництва буде щось зробити для того, щоб повернути своїх гідних синів в Україну? І під час ув'язнення дійсно підтримати їх. Наразі ми чуємо лише незрозумілі заяви нашої влади та обіцянки в поверненні українців наших додому. Однак все ж таки хочеться вірити в те, що влада нас почує і що вона зробить всі можливі кроки для того, щоб повернути наших рідних додому в Україну і щоб всі ці довгоочікувані зустрічі нарешті відбулися.